Вранці вони відвідують пари, а по обіді знімають кіно. Student Film – це територія молодих, творчих та амбітних студентів. З ними і поговоримо. Дехто пише сценарії, хтось захоплюється акторською майстерністю, а всіх їх об'єднує одне – любов до кіно. Це Коля, засновник кіностудії, продюсер, любить арт-хаус і вареники з сиром. Маша, режисер, їй подобаються комедії та весна. А це Назар, оператор та монтажер, він обожнює трилери в суміші зі спонтанністю. Діма, актор. Для щастя йому достатньо «Гри престолів» і «Чаю з бергамотом». Його колега-акторка Оля. Цікаві серіали та мімімішні котики – її незмінне захоплення. Ігор – актор та сценарист. Його надихає процес створення кіно та комп'ютерні ігри. А це я, Алла. Просто люблю людей. А в Student Films їх аж 53. Вигадка, містика, страх. Короткометражка «Не дивись у вікно» увійшла у шорт-лист популярного фестивалю «Де кіно». Ми потрапили в номінацію «Жахи». На жаль, ми не перемогли, але я побував на фестивалі, він мене знову ж таки надихнув. І ми з більшою силою готуємось до наступного фестивалю. Ми обрали собі формат короткометражних фільмів і, в принципі, рухаємось в цьому напрямку. Останнім часом ми взяли хороший темп, і у нас виходить близько одної короткометражки в тиждень. Нам завжди подобалась різноманітність. І, як кажуть екологи, різноманітність означає стійкість біосфери. Тому саме міцність нашої кіностудії залежить від того, наскільки різноманітні люди і від того, наскільки різноманітне кіно вони будуть творити. Зіграти так, щоб тобі повірили, щоб глядач пережив ті ж емоції, щоб це було цікаво і захоплююче. Ремесло акторів хоч і непросте, та є одним із найцікавіших. Інколи взагалі роль, яку ти маєш грати, вона розходиться з взагалі твоїм життям, з тобою як з особистістю. Повна протилежність. Так. Да. І буває інколи дуже важко війти взагалі в роль. От буває таке, що от нещодавно я знімався у фільмі, потрібно було грати дійсно таку дорослу і людину, скажімо так, науки. І мені було важко, так як я взагалі далекий від цього всього. Нічого спільного з наукою немає, Діма? Взагалі. А то що, в нас акторка? А я аматорка. Ми ростемо в плані акторства, і взагалі кожен із нас в чомусь росте, тим, чим займається. Ну, раніше я була просто собі там Оля, а зараз я вже актор-аматор, на секундочку. Я думаю, що такі перспективи, як ми все-таки виберемося до такого плану, як велике кіно, надіюся. І я надіюся, що ми будемо знімати не тільки такі челенджі маленькі, там по 2-3 хвилини, але й велике кіно, наприклад, на годину. Остання стрічка від Student Films – трилер «Сусіди». Їх двоє – в одному домі. Кожен з них має право там мешкати. Кожен відчуває, що живе не сам. Але чи вдасться їм зустрітися? Коли ми знімали стрічку «Сусіди», насправді великих надій не покладали типу, на успіх або на якісь такі феноменальні емоції, тому що це, в принципі, перший ролик, який доводилось знімати. І коли вже вийшов, коли ми побачили результат зйомки, то нам всім дуже сподобалося. Зробила висновок для себе, що у Чернівцях дуже талановиті і наполегливі студенти і молодь, в принципі. І от це скупчення нашої молоді такої творчої, воно дуже надихає і правильно координує один одного. Дуже складно інколи працювати зі сценаристами та режисерами, тому що
ти не можеш інколи передати картинку ту, яку вони написали. Дуже важко. Так само при монтажі. Коли я монтую сам, мені набагато простіше. Коли я монтую з режисером, то виріж там, а сповільни це. І це деколи напрягає. Люди самі не привикли до українського кіна. Вони як чують, допустимо, що український режисер, українська мова у фільмі, вони зразу якісь таке відсторонення від цього. Стюдартфілмс – доказ того, що український кінематограф розвивається. Створюють його креативні люди, які знають. Драйв, натхнення та нові емоції можна знайти лише на території офлайну. Ісусе солодкий, даруй мені і жінку терплячу, і яку не доведеться терпіти. Таку, яка прийме кожне моє спонтанне і хронічне дивацтво, а головне таку, яка полюбить мого фіолетового кота і яку полюбить кіт. Нехай вона теж буде трохи дивна, щоб ми пасували до пари. Даруй їй м'який характер та янгольською ніжністю сповни її руки. Хай вона відчуває мене у 100 крат краще від мене самого. Хай розуміє мене з півслова і сміється з моїх навіть невдалих жартів. І хай серця і дихання наші будуть в такт чи в унісон, щоб фінішували разом. Незалежно від того, сьогодні я марафонець, а чи спринтер. А головне, милий Господи, даруй мені мудрості, сили і терпіння. Щоб я міг цінувати такий скарб. Щоб міг задовольняти таку жінку. Щоб теж був скарбом для неї. Амінь. Ось інше схоже, що постукав двері твої, вікно розвіялися, ти смучено чекаєш весни холодом. Тягне десь між жеба, по тілу, по твоїй душі, бо ця осінь прийшла, забравши тебе. І ось інше схоже на зиму, через свій морозний стан, пронизує наскрізь тебе, торкаючись на загоєних ран, нестрадуючи шепче шелестом самотніх дерев, де колись вигуляла вдвох, проходячи десятки тень. І тоді лише для тебе були ті слова, і очі, що все ясніше, ніж найдавніше у світі зоря. Рогін з грима тепло не написано жодних книг, я б складав цілі трактати про цей поміг. Рогін невагомість, наче небес, океан, поети творили лірику, згораючи від нещасних кохань. Напально відтворюючи образи їх рис, не всягали в гиї слів, вбилися в прохожих облич. У її світло, її щире тепло, небо, яке в серці зараз, і тоді ще було. Квіти в волосі, поцілунок виснився, не збагнути очима осінь. Поезія злилася з музикою у теплій, дружній атмосфері літературного Целанівського центру. Молоді поети з Франківщини та Буковини на одній платформі єднаються у творчості задля доброї справи. Симбіоз музика плюс поезія – це така річ, яку дуже тонко, дуже важко налаштовувати, тому що вона дуже тонка. А це зв'язок, щоб поет відчув ритм музиканта, щоб музикант відчув ритм поезії – це дуже важка праця, і це не може бути імпровізацією. І не кожна поезія є музикою. Я бачу тут тільки одну місію – це врятувати людину. І тут потрібні всі методи, і гроші, і підтримка моральна, в тому числі, і такі літературні вечори, які насправді присвячені, напевно, врятуванню цієї людини, і дати їй знати, що ми з тобою. Врятувати франківчанку юну Юлію Дмитринок, яка бореться з лейкемією – це палке бажання і спонукало членів благодійного фонду «Коник Хелп» вирушити у літератур містами України. Зараз Юля перебуває дійсно в складному становищі, бо кошти, які потрібні на лікування, складають близько 80 тисяч євро. Це є колосальна сума, і вона просто не зможе її зібрати самотужки. Але бачачи те, що зараз зал повністю заповнений, я розумію, що вам це не байдуже, і що разом в нас вийде допомогти Юлі. У Чернівцях на поклик франківчан відгукнулися члени Міжнародної літературної корпорації «Мерідіан Черновіць», які і стали хедлайнерами вечора, який пронизував кожного присутнього чудовим поєднанням поезії та мелодії акустичної гітари. Акомпанував поетам вже вкотре під час літературу лідер гурту «Монополія» Олексій Маркіс. Thank you.
цієї весни видів Бузька. Бабці казала, що видіти Бузька одного, не пару, значить цей рік панувати так же самому. Цієї весни видів Бузька. Летів самий понад полем. Ще скоро мусить ставити гнізда. Ще вспіє знайти свою долю. Бузьок цієї весни був самий. Навечері мистецтва заради добра декламували свої вірші не лише чернівецькі поети. Приміром, франківчанин Богдан Кірста вже виступав на літературі у рідному місті. Нині приїхав і в Чернівці, бо не може інакше. Я познайомився з Юлією безпосередньо, вона франківчанка, їй 21 рік, це надзвичайно світла людина, просто неймовірно. Ти з нею розмовляєш, ти наче заряджаєшся сонцем, заряджаєшся світлом. Ну і, власне, таким людям дійсно хочеться допомагати. Під час літератури у Чернівцях присутні вкидали у скриньку символічні 25 гривень. За бажанням – більше. Аби зробити хоч і невеликий, та все ж такий потрібний крок до видуження онкохворої дівчини з Івано-Франківська – Юлії Дмитринок. Далі ж літератур попрямує до Львова, Вінниці, Харкова та Києва. Ти йшла, як падав дощ. Я не знав, що буде далі, і не знала ти також. Вулиці усі мовчали. Ти йшла, стікали краплі, і з обличчя, і по тілу кращий спосіб покарати, бити там, де вже боліло. Завжди мріяли жити в ідеальному кварталі, гуляти сучасними парками, відвідувати арт-кафе, а ввечері відпочивати з друзями на затишно облаштованому березі прута? Є креативні таланти, які готові втілити ці мрії. Вони охоче поділилися своїми розробками та ідеями в рамках 4-го міжнародного молодіжного архітектурного фестивалю «Архівіжн». Це вже наш 4-й фінал конкурсу, який ми проводимо з великим задоволенням у місті Чернівці. Конкурс створено у рамках міжнародного фестивалю «Архівіжн», в якому приймають участь молоді архітектори до 35 років. Взагалі Чернівці – це фантастика. Ми з дуже великим задоволенням тут проводили деякі локації нашого фестивалю. Тут проводився воркшоп з нагайною для Чернівців тематикою – це розвиток набережної Прута. «52 роботи в 4 різних категоріях. Хтось дивував інтер'єром майбутнього кафе в стилі джаз, дехто апгрейднув традиційну споруду Одеського театру, інші захоплювали новітніми парками та скверами. Учасниця Юля показала, як можна облаштувати набережну Прута. Каже, хотіла би створити там більше комфортних місць для відпочинку. Це реальний проєкт, і от якщо ми робимо проєкти в університеті, то ти розумієш, що цей проєкт не буде жити. А тут ти розумієш, що ти робиш це для людей, і ти хочеш, спілкуєшся за них, ти хочеш зробити все найкраще, ти розумієш, що це може бути реальним. В тебе якби є мотивація зробити гарний проєкт. В Чернівцях є річка, яка така занедбана, і це дуже дивно, коли в місті є річка, і там дуже мало людей. Тим паче вона роз'єднує частину міста, а так можна зробити центр, якби з'єднати дві частини Чернівців. Віднедавна фестиваль став міжнародним, тому до Чернівців завітали й іноземні архітектори. Учасник Лубек родом з Ташкенту презентував реконструкцію готельного комплексу в Одесі. Наш проект был в номинации «Реконструкция жилого комплекса в Одессе». Несмотря на то, что многие участники еще совсем юные, то есть это студенты или только закончившие учебные вузы, но тем не менее уровень уже серьезный, то есть видно, что ребята о многом задумываются, очень много информации получили и проанализировали.
и уже достаточно успешно работают. В рамках, например, вашей страны, я понимаю, что эти студенты могут добиться значительного резонанса. Найкращі роботи організатори та спонсори відзначили грамотами та грошовими преміями. А ще переможці отримали унікальний бонус – шукати нові ідеї, споглядаючи на європейську архітектуру під час поїздок до Німеччини та Бельгії. Палко гарячий осінній привіт усім знатілюбам та цікавим до навколишнього світу глядачам. А чи знали ви, що щороку українці в останню неділю жовтня відзначають День автомобіліста та дорожника? Так, йдеться не лише про водіїв. Це ще й професійне свято працівників автомобільного транспорту та дорожнього господарства. І, мабуть, ви здогадуєтеся, про що ми сьогодні побалакаємо. Так-так, про транспорт. Які ви знаєте марки автомобілів? Марки автомобілів – Volkswagen, Mercedes, Audi, BMW, Peugeot, Citroën. Mercedes, BMW, Audi. Тешки. Ну, багато що знати. Audi, Volkswagen, Bugatti. Opel. А що таке кабріолет? Кабріолет? Ну, я не дуже знаю про кабріолет. Не знаєте? Mm-mm. А хотіли б покататися на кабріолеті? Чули? Так. А чому? В чому його унікальність? В чому його унікальність? Так. Не знаю. Тому що дорога машина, гарна машина. Це вид автомобіля, який без даху, тобто або він зйомний може бути, автоматично спускається. Це правильно. Але бачили машину? Бачу, звісно. Ось. І тоді ви бачили і? І мені вона сподобалась. А ця машина як називається? Кабріолет. Відкидається верхолець. Це не унікальність, це вже трошечки так застаріло. Скажіть, будь ласка, знаєте, що таке фунікулер? Ні, я це не знаю. Ніколи не чув. Ні, не чув. Фунікулер – це вид теж такого транспорту, який переплавляється ніби над, може, над якоюсь прірвою переправляти людину з однієї точки на іншу, щоб не повзати там по скелях і по всьому такому. Правильно, а за допомогою чого? Що там використовується? Цьому унікальність фунікулерів. Він ніби йде як ліфт, і як є, ще не можу навіть пояснити правильно. Є канат. Правда? Mm-hmm, так, на доріжку. А як думаєте, в Україні є фунікулери? Мені здається, що є, але я не можу точно сказати, де. Але вони є. А що таке фунікулери, ви, мабуть, знаєте також? Звичайно. А що це таке? Ми навіть каталися на ньому, ну, наприклад, в Києві. Та, да, це, вибачте. Можна передвигатися, це, ну, як в повітрі, це все. Там, де круті підйоми, правильно? Так, так. Це наші столиці такі mm-hmm. є. Який вид транспорту їздить по рейках? Трамвай, поїзд, метро. Так, а метро – це який вид транспорту? Що таке? Громадський вид так. транспорту. В чому так. його особливість? О, в чому особливість метро? Метро тільки для підземного проїзду? Ні, буває надземне метро, буває і підземне. Поїзд, трамвай. Тролейбус. А що таке рейка? Рейка? Так. Ну це що? Ну, я не знаю, як пояснити. Ну, візуально, як воно виглядає? Ну, колія як? Так. Колія. А колія з кількох рейок складається? З двох. Так. Да. І хто, що, який транспорт їздить по коліях? Поїзд їздить. Ось. Да. Ви сказали тролейбус, так? Да? Тролейбус, поїзд. А можливо, це трамвай? Трамвай, о, трамвай. А можливо, ви знаєте, який вид транспорту має роги? Роги? Так. Трамвай? Чи тролейбус має? Тролейбус. Так, а чим він живиться? Електроенергією. Так, а трамвай чим живиться? По-моєму, якщо я не помиляюсь, то теж. Енергією. Якою? Сонця? Ні, не сонця. Електроенергію. Так, а трамвай? Теж електроенергію. Чи в Чернівцях є трамвай?
Звісно, що є трамваї чи ліфти? Ні, вже на даний час вже немає. А раніше був? Були. Так. Не. Але десь бачили рейки в Чернівцях для трамваю? Ні, не бачив. А отже, в Чернівцях наразі? Немає. Трамвай. В Чернівцях вже понад 40 років немає трамваю, тільки раритетний є. Один вагончик. А з кількох рейок складається колія, по якому їде? Двох. А є третя? Як думаєте? Може таке бути, що є третя? Думаю, що нема. З двох? А є третя? Можливо, третя, як ви думаєте? Я не знаю, бо ж я з такими питаннями всі перейнялися. Є третя. А метро? Також? Метро? Також дві, напевно. Так, все правильно. А це тільки підземний вид? Метро підземний, але електричка надземний, так. От, поїзд надземний. Ну, це у нас надземний, але ж є ще і підводний вид. Просто цього ще у нас немає. Які ви знаєте марки автомобілів? Toyota, Porsche, Jeep, Жигуль, Москвич, Волга, Volkswagen, що? Citroën, Renault і все. А кабріолет – це що? Це машина. Яка машина? Бачу, ви обізнані в марках. То є, то що таке кабріолет? Як він виглядає? Він такий великий, широкий. Це багі? Ні, ні. Широкі колеса? По-моєму, так. Так. Широкі колеса. І ще яка там особливість? У нього нема, по-моєму, криші. Бачите? Мабуть, це особливість, а не широкі колеса. А який вид транспорту їздить на рейках? Трамвай, поїзд, і ці, що в метро, теж поїзда, мабуть. А метро – це що? Це типу такий підземний перехід, там їздять такі поїзда, різні кінечності. Вони їздять під землею? Так. Да. А над землею можуть, як гадаєте? Радше трамваї, то не так. Так, наземних немає метро? Ні. А може є? Ну, я не бачу. А в Україні бачили? В Києві, знаю, десь бачу. А чому ж ви тоді кажете, що немає, якщо ви бачите? Якось повнив тільки що. А ще є в Києві ще один вид транспорту, що таке фунікулер? Це коротше, от холм і спуск, він піднімає вас на холм. Холм – це пагорб, так? Ну, пагорб, да, хара. Так. За допомогою чого він піднімає? Там такі йдуть кабеля, що воно піднімає, його туди-сюди опускає. Все, вроді, да. А в Чернівцях є трамвай? Трамвай неробочий. А де? Я хочу подивитися. Біля вокзала. Під кінець іде, там такий трамвай. А робочий є? Робочий ніде не бачу. Як думаєте, колись був? Колись був. Їздили? Да. А рейки бачили? Да. А з кількох рейок складається колія? Це не знаю. Ну, давайте думати логічно, що таке рейка? Це от оце йде. От що? От ці от дві штуки і тут іде це. Так, дві штуки. І дві штуки – це… Дві штуки яких? Балки, не знаю, як це називається. Рейки? Так. Дві штуки? Так. То отже, скільки колія має рейок? Дві. Дві. А третя є? Є таке поняття, як третя рейка? Ні, не бачив. Не бачив? Ні. Ой, а є. Це контррейка називається, яка попереджає аварії. Ніколи не бачили? А що таке Формула-1, ви знаєте? Формула-1? Знаю, це типу йдуть як гонки на машинах, якщо. Далі не знаю, як ще назвати. А що таке багі? Це машина. Яка? Не скажу. Не скажете? Ні. Бо не знаю. Вона погано виглядає? Да, вона дуже, не подобається? Дуже погано. А чому? Ну чи вона така погана? То ж це вже машина. Ні, повільно вроді ні. Ну. А в чому її недолік? Подушки безпеки не спрацьовують? Ні, в принципі, повинна спрацьовувати. А чому ж змагання влаштовують на багі? Не знаю. Но вам не подобається змагання? Так. Да. Не подобається? Ні. Ага, тому широкі ці колеса вам не подобаються. Да, да. Тільки що казали, що вам кабріолет з широкими колесами подобається, да. а от багі з широкими колесами не подобається. Не подобається. Так, не подобається. А отже, у кабріолета широкі колеса. Так. Да. Добре, запам'ятаємо, пошукаємо. Да, можливо, в Чернівцях побачимо. Да. Бажаємо вам гарного дня і побачите кабріолет з широкими колесами. Да.
Що ж, погодьтеся, сьогодні ми побалакали на славу. Будьте знаттєлюбними!